їхали, додавлювали Авдіївку. Так, щоб більше розтягнути, розкидати наші сили. Оце давили посадки. События розгортались на отій посадці. Ось тут вони заходили. Зайшло 14 одиниць техніки. То не була геть спонтанна ворожа атака. Ні, півтора тижні вони інтенсивно хочуть нас трошки продавити. Постійно хочуть щось взяти, як по ступеньку. Це Новопавлівський відтинок фронту, а ті сходинки, що їх намагаються промацати московити, аби рухатися вперед, тутешні лісосмуги південно-західніше Вугледара. Кульоти кожен ранок. Просто вони так здоровуються. Піхотна зброя тут ніколи не замовкає. Ворог намагається шукати слабких місць. Він не йде в лапору. Буває такий час, буває 15 минут. По нашій сусідній позиції, туди вправо. Такими не надто інтенсивними автоматними і кулеметними чергами, твердить Пулик, московити намагаються викрити вогневі позиції виговців. Витягують, щоб спеціально от вилазили, простріли. От один сидить, наблюдає, ті просто стріляють, і потім ти виглянув, глянув откуда, і теж стріляє. Та найчастіше небезпека тут тепер загрожує з повітря. Ні, немає. Гул дронів у небі фактично не замовкає. Українські воїни кажуть, якщо брати співвідношення таке роботи ворожої артилерії і безпілотних комплексів, то це приблизно 60-40 на користь саме БПЛА. І от, аби хоч якось від них захиститися, фактично всі шанси зверху накривають ось такими сітками. Прилітають скиди, часто прилітають скиди. Кинув, порвало, чуть-чуть почили. Оце був скид, так? Да? Так, порвало, сітку розорвало. Ворожі бойові бронемашини з танками, кажуть воїни 58-ї мотопіхотної бригади, теж щодоби тут нагадують про себе. Все дуже швидко проїздило. Не встигаєш навіть зорієнтуватися, звідки він стріляє, з чого приходить. Може бути з танки. Танками б'ють, відвлікають. Внимание, два работают, один отвлекает маневр. Їхня піхота, либо штурмовики заходять потихо. Саме під прикриттям пострілів московицького танка, що з протимінним травом сунув попереду чималої колони ворожої техніки, окупанти спробували стрімко вклинитись у фланг української лінії оборони. Вони розбились на дві колони, зайшло 9 одиниць, на дві колони розбились, і третя зайшла ще з одної сторони. На три посадки зразу вони питались штурмувати, давити. Атакуючи одночасно з трьох напрямків за щільної артпідтримки, рашисти спромоглися висадити десант перед українськими позиціями. На жаль, одну позицію вони поджали. Пройшли наші хлопці, вони викидають обично десант в тил на техніки. Ворог пройшов в тил і заблокував. Виходить, позиція, де знаходяться мої хлопці. І було прийнято рішення їх звідти просто убрати. Направду, за тією короткою фразою, Крука – ціла контратакувальна операція, яку розробили і втілили у життя за лічені години. Треба було робити різко. Так як ми крепкі спеціалісти, ну, мотивація була крепка. У мене там реально 9 моїх пацанів сиділо. Зайшли туди, як то кажуть, зробили свою справу. Вся група, яка заходила, в тої кількості, і вийшла звідти. Сержант визнає, відбити у ворога втрачену позицію, розблокувати відрізаних від основних сил побратимів та знищити більшість рашистської техніки і геть усю штурмову групу дуже допомогла наша артилерія. І Дмитро, гранатометник із взводу Крука. Дмитро, гранатометник. Жалко. Сам визвався піти їх трохи відволікти на себе, щоб це попав. Жалко, дуже класний парень був він. Такі воїни треба. У підсумку, успіх московитів тривав не довше 8 годин. Піхотинці 58-ї змогли втримати перший удар і не дали ворожій піхоті прорвати лінію оборони. Суцільний розгром московицької штурмової тактичної групи завершили українські артилеристи разом із пілотами ударних дронів. Передової на Новопавлівському напрямку, що на Донеччині, Олександр Моторний, Данило Лисенко та Сергій Шпортило. ТСН 1+1. Марафон «Єдині новини».